Всім привіт! Зараз у нас на відеоогляді розумний годинник від фірми Melanda, модель K52. Годинник існує у двох кольорах, у чорному і срібному. В моєму випадку годинник у чорному кольорі. Продається ось такі коробочки. З зворотнього боку у нас короткі технічні характеристики. Годинник працює на базі чіпа Realtek 8763. Має батарею ємністю 400 мАч. Як заявляє виробник, її має вистачити на 5-6 днів при активному користуванні годинником або до 25 днів, коли годинник буде лежати у режимі очікування. Також годинник має ступінь захисту IP67, тобто він є у нас пиле-вологозахисний. Давайте зараз подивимося, що ми маємо в комплекті. Інструкція на різних мовах з картинками. Сам годинник. Також в комплекті два браслета. Один із них каучуковий, інший металевий. Обидва браслети в нас обладнані швидкознімними шпильками. Без будь-яких сторонніх інструментів ви зможете з легкістю їх поміняти між собою. І також в комплекті у нас кабель зарядки до годинника. Він у нас магнітний. Ось тут на задній кришечці маються контакти. Він з легкістю цепляється і можна заряджати годинник. Звичайно, роз'єму будь-то microUSB або Type-C для зарядки тут немає. Хоча, я думаю, це є недоліком цього годинника. Якщо ви раптом десь загубите цей кабель або забудете його вдома і вам потрібно буде підзарядити годинник, то знайти такого типу зарядку, я думаю, буде проблематично. Я вважаю, що було б доречним поставити сюди будь-то microUSB роз'єм, не обов'язково Type-C, тому що акумулятор 400 мАч, то microUSB цілком достатньо. Закрити його там гумовою заглушкою, як на зразок ось у захищених смартфонах робиться. І хай би цей роз'єм був би як не основний, а, скажімо так, резервний. Тому що знайти кабель microUSB набагато простіше, ніж ось цей магнітний. Корпус годинника у нас виконаний повністю з металу. Як я вже говорив, він є протиударний і пиле-вологозахисний. Дисплей у нас IPS розміром 1,39 дюйма. Розширення 360 на 360 точок. З зворотнього боку у нас розташовані контакти для зарядки і по центру у нас датчики, які потрібні для вимірювання тиску, вимірювання пульсу, вимірювання кисню в крові і інших параметрів. Ну, я вам скажу, годинник виглядає стильно, потужно. В порівнянні з звичайним годинником, то він просто гігантський. До нього ще потрібно буде якось звикнути. Годинник має дві кнопки керування, вони працюють на натиск. На прокрутку ніяких функцій вони не виконують. Основне керування відбувається на сенсорному екрані. Вмикаємо годинник. Спочатку нам потрібно вибрати мову меню. Далі нам пропонується відсканувати QR-код для того, щоб можна було скачати на смартфон додаток і зв'язати смартфон із цим годинником. Це ми зробимо трішки пізніше. Далі можна встановити час і дату. Коли ми підключимо годинник до смартфона, то це встановиться автоматично, тому я пропускаю це. І у нас відкривається головне меню самого годинника. На головному екрані ми можемо змінити годинник, який буде відображатися.
Для цього тиснемо і тримаємо на екран і вибираємо той годинник, який нам подобається. Всього тут зашито 7 годинників. Інші циферблати можна скачати з додатка, там їх дуже-дуже багато, ми потім це подивимося. По налаштуванню годинника тут нічого важкого немає. Тицяємо кнопочку, попадаємо в розділ налаштування. В більшості вони у нас потрібні для налаштування моніторингу здоров'я. До телефона у нас відноситься це набір номера. Оскільки годинник не має власної сім-карти, то він у нас буде використовуватись в ролі гарнітури, коли ми його зв'яжемо по Bluetooth із смартфоном. Також є доступ до контактів. У розділі запис дзвінків у вас тут відображається інформація про вхідні і вихідні дзвінки, які ви робили. Голосовий помічник. Це він вмикає голосовий помічник на смартфоні. Можна голосом подати команду на смартфон. Далі ми можемо виміряти пульс, режим сну, тиск, рівень кисню в крові. Тут у нас будуть відображатися повідомлення, погода. Можна керувати музикою з годинника на смартфоні. Маємо секундомір, таймер, будильник. До речі, будильник можна налаштувати тільки із смартфона. На годиннику на самому його налаштувати не вийде. Також маємо оповіщення із соціальних мереж, налаштування часу, калькулятор. Можна знайти телефон із годинника і також можна знайти годинник із смартфона. І в самому кінці це у нас налаштування системи, мова. Можна поставити пароль на годинник і інформація про систему. Також є налаштування екрану, це яскравість. До речі, яскравість у нас можна регулювати тільки вручну, автоматичної яскравості в нас немає. Час вимкнення екрана, тобто коли ми його активували, скільки він у нас буде світитися. 15 секунд, 20. У мене налаштовано на 15 секунд. Підняття для активації. Тобто, якщо ми тримаємо годинник на руці, ми його повернули, він у нас вимкнувся, 5 секунд посвітився і потім вимкнувся. Також можемо вибрати стиль меню. Їх тут всього 4 стиля. Наприклад, перший стиль. Ось таке меню. Другий стиль. Це те меню, яке вже стандартно ввімкнене, коли ми вмикаємо годинник. Третій стиль ось такого плану меню. І четвертий стиль це ось таке меню по колу. Також на годиннику є мультиспортивний режим. Тут ми вибираємо той вид спорту, яким займаємося. І у нас годинник починає рахувати пульс і кількість калорій, які ми витратили під час займання цим спортом. Також із головного меню можна потрапити до швидких налаштувань. Якщо ми будемо гортати зверху вниз, ми попадаємо до основних налаштувань, які частіше всього нам потрібні будуть. Це доступ до викликів, можна вимкнути режим не турбувати, ліхтарик, налаштування яскравості, вимкнути режим енергозбереження, коли акумулятор уже сідає. Якщо ми будемо в режимі очікування гортати знизу вверх, то ми попадемо в режим оповіщень. Тут у нас будуть відображатися всі смски, виклики і оповіщення з соціальних мереж. Гортаємо зліва направо, то в нас тут відображаються ті додатки, які ми останні використовували, і також інформація про погоду. Якщо ми гортаємо справа наліво, то тут у нас відображаються віджити про наше здоров'я, скільки кроків ми пройшли, яку відстань пройшли, скільки калорій спалили. Далі йде пульс, контроль сну,
погода, керування музичним плеєром. Також можна додати свої віджети або прибрати ті, якими ми не користуємося. А зараз давайте прив'яжемо цей годинник до смартфона. Для цього нам потрібно скачати додаток, відсканувавши QR-код, який є в інструкції, або можна відсканувати QR-код, який є в самому годиннику. Відкриваємо на смартфоні камеру, сканер QR-кодів. Переходимо за посиланням. Скачуємо із Play Market додаток Fight Cloud Pro. Додаток скачано і встановлено, відкриваємо його. Погоджуємося з умовами ліцензії. Тут нам потрібно створити свій аккаунт. На цій сторінці нам пропонується ввести свої дані. Дані свої ввели. За бажанням можете додати фото. Тиснемо далі. На основі цих даних він мені видав, скільки я маю кроків проходити кожен день, яку відстань і скільки спалювати калорій. Далі нам потрібно знайти годинник. Дозволяємо додатку. Bluetooth вімкнути ще потрібно. Смартфон знайшов наш годинник. Тиснемо підключення. Підтверджуємо на годиннику підключення. Все. Ми зв'язали наш годинник із смартфоном. В головному меню додатка в нас відображається вся інформація про наше здоров'я. Скільки калорій спалили, яку відстань пройшли, пульс, кров'яний тиск. У розділі «Пристрій» ми можемо налаштувати наш годинник. Вибрати ті оповіщення, які будуть приходити нам на годинник. Ту соцмережу, яка нам потрібна, сповіщення про дзвінки, смс, електронну пошту. Також можна налаштувати будильник, як я вже говорив, його можна налаштувати тільки на смартфоні. На самому годиннику ви його не налаштуєте. У розділі «Цифрова бібліотека» ми можемо вибрати той циферблат, який нам сподобався, тому що в самому годиннику їх зашито тільки 7, а тут, як бачимо, їх дуже і дуже багато. При цьому вони безкоштовні, скачуєте той, який вам потрібно, і встановлюєте. У розділі «Спортивний» вибираємо той тип спорту, яким ми займаємося, і ставимо його на годинник, тому що там також не всі мультиспортивні режими. Також можна ввімкнути постійний моніторинг, коли годинник постійно, там, наприклад, кожну годину буде вимірювати пульс, кров'яний тиск, рівень кисню в крові. Знайти пристрій. Ми можемо з телефона знайти годинник, якщо десь положили і не пам'ятаємо де. Також можна із годинника знайти телефон. Далі вибираємо, на якій руці ми звикли носити годинник, на лівій чи на правій. Формат часу 24 години. Далі йде розділ «Часті контакти». Тут відображатимуться ті контакти, якими частіше всього користуємося. Можна зробити знімок камерою смартфона за допомогою годинника. Тут скидаються всі налаштування до заводських. Ну і в розділі «Профіль» у нас інформація про наш профіль, який ми створили. В підсумку хочу сказати, що це непоганий годинник за свої кошти. В Україні ціна його в межах 800 гривень, на AliExpress можна замовити дешевше. Рекомендую його купляти тим, хто ніколи не користувався смарт-годинниками. Не варто купляти одразу дорогий. Придбайте цей, спробуйте поносити, сподобається, тоді можна купляти вже більш дорогі смарт-годинники. З мінусів, звичайно, хотілося б відмітити, це його розміри. До таких розмірів потрібно звикати і не завжди це зручно. Другий мінус – це, на мій погляд, магнітна зарядка.
В цілому вона тримається непогано. Тобто проблем з підключенням її немає. Єдине, що ви годинником не зможете користуватися при всьому бажанні, у нас годинник просто заряджається. Але, на мій погляд, було практичніше зробити мікро-USB роз'єм, закрити його гумовою заглушкою. І це було б набагато краще, ніж ця магнітна зарядка. Із плюсів хотілося б відмітити, це батарея 400 мАч. Вам вистачить на тиждень при активному користуванні годинником. В режимі очікування, якщо він у вас просто лежатиме, він може пролежати до 25-30 днів. Також до плюсів хотілося б віднести його пилевологозахист. Це дуже добре. Металевий корпус, скло в нас Gorilla Glass. Його не так-то просто поцарапати або розбити. Тобто бачимо, жодних царапинок на склі ніж не залишає. Тому не варто заморачуватися навіть із захисною плівкою на цей екран. Тому однозначно рекомендую цей годинник для покупки. Плюс 2 браслета в комплекті. Окремо можна докупити ті браслети, які вам подобаються. Проблем із заміною тут немає. А на цьому все. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!